І тепер до кримінальної хроніки. У Дніпрі п'яний водій «Мерседеса» вбив двох людей. Смертельна ДТП, в якій престижна іномарка на шаленій швидкості врізалася в «Деу», а потім в «Шкоду», сталася напередодні ввечері на вулиці Набережній Перемоги. За версією слідства, за мить до зіткнення автомобілі корейського та чеського автопрому стояли на перехресті і чекали на зелений сигнал світлофора. Від потужного удару «Мерседес» та «Деу» перекинулися, а «Шкода» відлетіла в інший бік. Подружня пара 28 та 29 років, що були в салоні «Деу Нексії», загинули миттєво. Їхні тіла з понівеченого легковика вирізали надзвичайники. Має травми і 31-річний призвідник смертельної аварії. Нині кермувальник перебуває в лікарні під посиленою охороною. Водію автомобіля «Мерседес» буде оголошено про підозру за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Йому загрожуватиме від 5 до 10 років позбавлення волі. А чи відомо вже скільки проміли в крові підозрюваного? Таку інформацію не має права розголошувати.